Вікторія Тітаренко живе на провулку Хорольській, 8. Каже, минулої середи до її квартири звернулися невідомі, представилися працівниками Полтава Теплоенерго. Точну назву не пам'ятаю, але звучало «Полтава Теплоенергозбут». Вони пропонували мені пільгові умови на їхні послуги. Малося на увазі заміна пластикових вікон на нові з 30% знижкою для того, щоб зекономити на опаленні. Споживачі до нас звертались, що дійсно працівники Полтава Теплоенерго в складі там 3-4 осіб обходять по черзі кожну квартиру і з'ясовують, чи хто мешкає і відповідно чи користуються вони пільгами. Звертаються до фактично наших споживачів, говорять назву, яка дуже співзвучна до нашої. На зразок, скажімо так, Теплоенергозбут. Звернень від містян було більше 10, каже Циганок. Переважно це жителі мікрорайону Половки. Працівники нашого підприємства, вони, скажімо, обходом квартир і збором персональних даних не займаються в принципі. На даний момент до поліції Полтавщини не надходило жодного повідомлення про те, що будь-яка група, яка пропонує утеплити приміщення або представляється там кимось, вчинила якісь протиправні дії, ну, наприклад, шахрайство. За статтею «Шахрайство» передбачена кримінальна відповідальність, арешт або обмеження волі на строк до 2 років. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт. Новини ЮА Полтава.